Радуйся, благодатна, Господь з тобою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобний отче ігумене, преподобні всечесні отці, достойні брати-семінаристи, дорога наша Богоблюблена Обухівська громадо, дорогі в Христі брати і сестри, наші діти, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших християнських свят – свято Благовіщення Пречистої Діви Марії. Сама назва «Благовіщення» говорить про щось добре, щось благе, яке сьогодні благовістується. Те добро, яке стає доброю новиною. І це добро, ця новина, ця благовість міняє світ, міняє людину, міняє історію. І читання сьогодні слова Божественного Євангелія наче нас робить учасниками одної справді таємної події. До зарученої дівиці, яка властиво перебувала на такому собі подружньому карантинові, будучи приреченою на самотність, на таку ізоляцію від решти суспільства, там, в Назареті, в Галилеї, властиво ця околиця була периферією ізраїльської держави, на яку ніхто ніколи серйозно не звертав уваги. А галилеян вважали у Єрусалимі такими собі напівєретиками. Там, у повній тиші, до Діви Марії приходить архангел Гавриїл. Давайте прислухаємося, що він їй каже. Давайте намагатимемося якось разом з Богородицею заглибитися у зміст того благовісту. Він каже: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Що означає «радуйся»? Цікаво, що дослідники цієї фрази скажуть, що вона була дуже незвичною, бо так юдеї між собою не віталися. Юдейський привіт звучав «шалом», «мир тобі». А слово «радуйся» радше було характерне для греко-римської культури. Можливо, не раз бідні юдеї чули, як військо римське вітає свого імператора – «Аве Чезаре». Це належало до якогось цілком іншого привітання. «Радуйся» тут навіть не означає лише якийсь сентимент, якусь людську розвагу, відвернення уваги від якоїсь нерадісної, тяжкої дійсності. Але чому перше слово, яке каже архангел до Богородиці, є слово «радуйся»? Який зміст він вкладає у це звернення? Як ми услухаємося у зміст його слова, та радість означає радість від повноти божественної любові. Та вічна, творча, Божа любов, яка в лоні Отця зродила Його єдинородного Сина. Та божественна любов, яка дихає силою Духа Святого, огортає оцю покірну, ще нікому не знану, наречену дівицю, пречисту Діву Марію у Назареті. Начебто тим словом «радуйся» Дух Святий впроваджує пречисту Діву Марію у лоно Пресвятої Троїці. Бо той, кого Отець
споконвічно, безначально народив в своєму лоні без матері, сьогодні силою благодаті Духа Святого вкладається у лоно Пречистої Діви Марії. Та радість, яку сьогодні благовістує Архангел Гавриїл, є радістю здатності людини любити так, як любить сам Бог. Кожен з нас є сотворений саме для того, щоб любити і бути любленим. І це відчуття, ця дійсність, вона справді радує людину, яка осягає начебто мети свого існування. Той архістратиг, архангел, який за своєю служебною функцією стояв перед Божим престолом, сьогодні стоїть перед Пречистою Дівою Марією, яка стає престолом, на якому спочине уся повнота Божества. Бо Син Божий зачинається в лоні Богородиці, беречи на себе людську природу, людське тіло. Той, задля кого і з огляду на кого був сотворений весь Всесвіт, вершина буття неба і землі, сьогодні знаходить свою повноту в лоні Пречистої Діви Марії. Тому радується не тільки вона, радується небо і земля, усе Боже творіння, яке огортається у цей день, в цей момент силою божественної любові. Друге слово, яке він каже до неї – благодатна. Що це означає? Повна усяких благих дарів, які тільки Бог хоче дати людині. В сьогоднішньому дні, у тому святі, в тому моменті, Бог дає людині не тільки те, що він має для неї. Можливо, тато і мама, коли приходять до своїх дітей, часом діти питаються: «Мамо, а що ти для мене маєш?» Тут Бог дає не те, що він має, а те, ким він є. Небесний Отець дає людині найдорожче, що він має – свого Сина Єдинородного. А Пречиста Діва, як благодаті повна, сьогодні промовляє: «Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за Твоїм словом». Тобто вона відповідає так на дар божественної любові. І лише тоді, коли вона приймає цей дар стає тілом. Бо не можна комусь щось подарувати проти його волі. Свято Благовіщення є святом відповіді людини устами Богородиці на дар спасаючої, сповняючої божественної любові, яка робить людину благодатною, благодаті повною. І третє слово – Господь з тобою. Господь з тобою – те звернення не означає лише якесь людське заохочення. Давай, не бійся. Не бійся, прийми дар. Це щось набагато глибшого. Сьогодні у читаннях цієї літургії з вечірньої ми чули про об'явлення Бога Мойсеєві у пустелі у вигляді палаючого куща. Коли Бог каже до нього: «Я почув плач мого народу. Я хочу прийти і його врятувати. А тому, Мойсею, я посилаю тебе». А Мойсей боїться, каже: «Як воно станеться? Тож, як я можу вивести твій народ із рабської неволі?»
А тоді Бог каже до Мойсея: «Я буду з тобою». Те запевнення, що все те, про що ти чуєш, станеться не твоєю силою, не силою людини, а завдяки силі Божій, яка буде у тобі і з тобою, є ключем цієї доброї новини. Інакше та новина би нам звучала як якась утопія. Гарна ідея, але яка не має шансу бути втіленою. То саме «Не бійся, я з тобою», промовляв Господь Бог до Ісуса Навина, який увів ізраїльтян в обітовану землю. Бо перед ними була велика боротьба. Потрібно було вигнати ворогів із тої обітованої землі. Бог йому каже: «Не бійся. Не бійся числа їхнього війська, їхньої зброї, їхньої сили, бо я буду з тобою». То саме промовив Господь Бог у саме пророка Агея до ізраїльтян, які вернулися з вавилонської неволі і застали місто Єрусалим, храм Єрусалимський, знищеним. Бог каже: «Я буду з вами. Не бійтеся. І те, що ви зробите, перевершить ваші уяви, вашу силу, ваші мрії. Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Це свято, свято Благовіщення, Христова Церква називає початком нашого спасіння. Більше того, в тій події входження Сина Божого в історію людини, воплочення, тобто момент, коли Господь Бог взяв на себе людське тіло, людську природу, людську історію, в тій події Благовіщення ми вбачаємо з вами зміст і природу існування Церкви Христової. Тому те свято ми сьогодні святкуємо, не просто згадуючи якусь подію в Назареті, яка сталася 2000 років тому. Ні. Те, що відбулося тоді, стає дійсністю, реальністю сьогодні. Це сьогодні до Христової Церкви, спільноти віруючих християн, каже Господь Бог: «Радуйся. Радуйся, благодаті повна церква моя. Господь з тобою». Це сьогодні, в цьому святі, Господь Бог ще раз нам пригадує, що в кожному часі, в кожному історичному моменті, через віруючих людей Господь Бог вкладає своє слово у лоно людства. Це сьогодні Церква Христова відчуває, що на нас спочиває повнота благодаті Святого Духа. Церква Христова названа Божим Словом нареченою Господньою. Це сьогодні у лоно кожної віруючої людини Господь Бог вкладає ту силу, про яку чуємо. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. Це є зміст духовного життя. Немає духовного життя без сили і благодаті Духа Святого. Це є ця таїнственна природа Церкви Христової, коли кожен, хто вірує, хто відкривається до Божої любові, хто відкривається на це запрошення і каже Богові так, Господь Бог входить в моє і у ваше серце і каже: «Нічого немає неможливого у Бога». Те, що ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії. Це слово «радуйся» так сьогодні відлунює в серцях кожного, хто сказав «так» на те своє особисте покликання. Мабуть, ми сьогодні тільки можемо собі уявити і пережити цей момент, коли наречений стає на коліно перед своєю нареченою, дає їй подружній обручку і каже: «Виходь за мене заміж». І очікує їй слово «так».
Мабуть, щось подібного переживає той, хто відчуває у собі покликання до священичого чи монашого стану. Це Боже запрошення прийняти у своє лоно силу Божого Слова, щоб його сьогодні проповідувати, щоб цим Божим Словом пекти серця людей. І коли він скаже, чи вона скаже Богові так, тоді почує, сила Вишнього зійде на тебе. Сьогоднішнє свято є святом, яке кожному з нас дає відчути те особливе слово «Господь з тобою». Недаремно свого часу говорив блаженніший Любомир, повірте, ви є дуже сильні кожного разу, як ви творите добро. Бо та сила добра, сила Божої любові, в ім'я якої ми чинимо добро, вона втілює ту силу Божу в нашому з вами житті. Вона робить тоді нас сильними і непереможними. І тому, хто робить добро, все співдіє на добро, каже апостол Павло. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ми сьогодні тут, в тому храмі, який вперше святкує свій престольний праздник, просимо, щоб ті слова сьогодні Господь Бог через свого архангела промовив до нашої заплаканої, засмученої, багатостраждальної України. Бо справді сьогодні обличчя заплаканої матері, заплаканої жінки є іконою нашої батьківщини, іконою нашого народу. Хто може втішити? Яке слово радості людина сьогодні може промовити до того, хто втратив свого сина, свого чоловіка, свого найріднішого у тій жахливій війні? Ми кажемо, Боже, пошли свого архангела. Бо Гавриїл, Гебер-Ель, означає сила Божа. Цікаво, що коли говорить Гавриїл, він не просто говорить гарні слова, він у собі несе те, про що каже. Ми кажемо сьогодні, Боже, пошли нам Твою силу. Зроби сьогодні нас повними Твоєї благодаті, для того, щоб ми здійснили те покликання, яке Ти сьогодні ставиш перед кожним з нас. Зроби нас сильними Твоєю силою. Як колись Ти був з Мойсеєм, з Ісусом Навином, з тими, які відбудовували Твоє місто Єрусалим і робили його кращими, ніж воно було до зруйнування, нехай це станеться дійсністю сьогодні у нашій батьківщині. Скажи нам сьогодні, нашому війську, нашим синам і донькам України, Господь з тобою. Зроби неможливе через силу благодаті Святого Духа. І ми віруємо, що ми, прийнявши сьогодні добру новину з небес, ми виженемо ворога з нашої батьківщини. Господь Бог буде дарувати нам силу творити добро тоді, коли хтось прийшов, щоб чинити зло, нести смерть і розруху. Ми віримо, що Господь буде з нами, і ми зможемо цю радість, яку сьогодні чуємо з небес, втілити в наше національне буття. Нехай це свято буде для кожного з нас святом великого світла надії. Свято Благовіщення є таким радісним моментом часу Великого Посту. Є началом нашого спасіння. Господи, будь з нами, бо іншого, крім Тебе, помічника у наших скорботах не маємо. Боже сил, через молитви Пречистої Діви Марії, помилуй
і спаси нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!